Володимир Ар'єв, якщо ви з нами, народний депутат «Європейська солідарність». Володимире, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день, з вами. Прекрасно. Я не знаю, чи чули ви нашу попередню розмову з Миколою, але я хочу її продовжити. Я зараз розкажу про що. Ми говоримо про мобілізацію, і от мій попередній гість сказав таку цікаву думку, що якби зараз країни, в які тікають росіяни, заборонили їм би в'їзд, то, власне, ось ця категорія росіян, яким є що втрачати, які злякалися, які не хочуть воювати, вони, власне, і могли би розпочати якісь хоча б мінімальні бунти всередині цієї країни. Бо тікати-то їм не було б куди, і вони б мали б отримати повістку йти воювати. Як ви вважаєте, чому ці країни, такі як Грузія, зокрема, не закривають свої кордони для росіян? І чи закриють колись? Власне, чому вони не закриваються, треба радше у них питати. Але я переконаний в тому, що бунти, на жаль, визріти мають. Там ще не дійшло до точки кипіння, і зараз є такі невеличкі джерела напруги, в Дагестані там я бачив, але мітингів, масових протестів немає. Це російське телебачення роками виховувало з росіян рабів. До речі, українське телебачення, особливо такі там великі олігархічні канали, які зараз об'єдналися в єдиний марафон, вони робили те саме щодо українців, просто українці не росіяни, вони трошки інші і сприймають все інакше, тому рабами не стали. Але зараз для тих країн, особливо для європейських, виникне інша ситуація, коли дійсно багато російських біженців, які імперцями в своїй голові, при цьому одночасно і рабами, і імперцями, вони не припинили бути. І я, наприклад, побоююсь того, що в країнах Європейського Союзу почнуться сутички між українськими біженцями і новоприбулими російськими. І тому абсолютно логічно було дійсно закривати кордони, тому що ті, хто допустили до влади в Росії такого фашиста, як Путін, повинні нести за це відповідальність. І дійсно, вже є шанс отримати в воєнкоматі зброю і спрямувати її проти путінського режиму. Але знову ж таки, це психологія раба. Тому я дуже скептично ставлюся до того, що найближчим часом щось можливе. Вони будуть тікати, але не бунтувати. Проте кожен щур, якого загнали в кут, може стати тигром. Тому, коли вони відчують, що вони вже остаточно в куті, що іншого варіанту нема, або загинути, або чинити опір, тоді це станеться, але це буде потім. А ви як вважаєте, цей мільйон, про який ми зараз говоримо, вдасться назбирати зрештою? Мені важко сказати. Може, і вдасться назбирати, і толку з того. Вони, цей мільйон – це не навчені сучасним методом війни, налякані, немотивовані і не злагоджені абсолютно в умовах військових навчань бійці. Мало того, вони не просто не мотивовані, вони демотивовані і вони налякані. Тому я розумію, що тактика Жукова завалити трупами Україну, вона зараз саме використовується для того, щоб, як казали, русські баби ще наражають. Зараз будуть використовуватися саме тактика навали. Так, як було це під час наступу Червоної армії проти німецьких загарбників. Тому зараз воно, вже як не маючи інших варіантів, будуть робити це проти України. Але вони знали, населення Росії, кого вони обирали, на що йшли. І тому
результат буде протилежний тому, що сталося під час Другої світової війни, тому що українці, на відміну від німецьких загарбників, вони захищають свою власну землю і супер мотивовані. Червона, наслідки, нащадки Червоної армії навпаки. Тому покладуть їх, так покладуть, будуть вбивати їх. Вони вже розуміють, що їх введуть на убой. Але вони поки що йдуть. Тобто мета цієї мобілізації – це не сформувати нові якісь бойові підрозділи, це просто хоча б якось врятувати існуючі, набрати людей, які як мінімум в холоди будуть окоперити. Те, що я так бачу, тому що, уявіть собі, от набрали зараз купу людей, які взагалі, там хтось відслужив в радянській армії дуже давно, але зараз все дуже серйозно змінилося, і уже ті знання, які вони отримали і втратили, вони їх швидко не відновлять. І тому, навпаки, це, я думаю, що буде спроба от їх заградотрядами хіба що кудись рухати, але допомогти суттєво щось змінити. Ну, для того потрібно не тільки ж гарматне м'ясо, а автомати, як мінімум, їм видати, або відповідно збільшити кількість важкої техніки, а її немає. Просто її немає. Тому будуть просто кидати такі маси на українські позиції, але я думаю, що наше командування цілком розуміє, що із цим робити. І на фоні цієї мобілізації ми бачимо, що наші навіть розвідники заявили вчора, здається, про те, що вони розглядають серйозно, що Путін серйозно розглядає можливість ядерної війни, отак правильно сказати. Чи ви вірите в цю історію? Ну, не те, що вірите в цю історію, чи припускаєте ви, що це може статися там найближчим часом, скажімо так? Відразу скажу, я нічого не виключаю. Інша справа, якщо Путін використовує стратегічну ядерну зброю, то одразу НАТО використовує це як привід застосувати п'яту статтю, тому що наслідки використання цієї зброї безпосередньо шкодять країнам НАТО. Якщо буде використана тактична ядерна зброя, вона може бути використана лише на полі бою, радіус дії тактичної ядерної зброї невеликий порівняно із стратегічною. Тому тут вже просто буде сам факт використання ядерної зброї у 21 столітті перетворить Росію на остаточно на країну-вигнанця, тому що фактично тоді вже більше не буде шансів повернутися до перемовин в нормальному руслі. Хоча Путін саме цим намагається зараз займатися, щоб підвищити ставки до максимальних, а потім сісти за стіл перемовин. І, зокрема, це стосується не України, а більше країн НАТО, до яких адресовані його останні заяви. Тому я не виключаю, що він може піти на останній крок, це жест відчаю, так само як пацюк загнаний в кут. Але наразі я вважаю, що це радше блеф, ніж реальність. Тому він, знаєте, як кегебіст, він розуміє, що доведеться про щось домовлятися. Вони не хочуть втрачати все, тому що у разі будь-якого застосування ядерної зброї і Путін, і його оточення, вони перетинають ту межу, за якою повернення взагалі нікуди немає, уже і з ними ніхто вже більше розмовляти не буде. Цього не зрозуміють ні його союзники, ні в Китаї, ніде. І тому я думаю, що тут це радше зараз блеф. Але далі, чи Путін і його оточення розуміють, що відповідь же ж буде, не дай Бог вони це зроблять, так? Вона ж буде миттєвою. І американці точно не блефують, коли вони натякають і про Чорноморський флот, і про Крим, що вони можуть туди вдарити. Чи він не відсікає цього, але це вже дуже таке розмовне. Чи він не звертає на це уваги?
Ну, це тоді використання ядерної зброї, це Третя світова війна, і тут уже просто Захід зрозуміє, що Путін не зупиниться ніколи ні перед чим, якщо його не зупинити. Тобто залишити без відповіді – це померти потім всьому демократичному світу, померти повільною смертю або битися. Іншого варіанту немає. Ну, або будуть облаштовувати все для того, щоб якось зупинити Путіна із середини. Тим більше досвід у Америки в цьому є, і він був використаний проти значно потужнішого Радянського Союзу. І в даному разі тут уже зараз іншого виходу я не бачу. Проте я ще раз кажу, швидше за все зараз це блеф, але виключати того, що він піде загнаний в кут, фашист, піде на крайні заходи, я не буду. Почули ваші думки. Дякуємо за позицію. Володимир Ар'єв був з нами на зв'язку. Народний депутат «Європейська солідарність».